Ми розкажемо, навіщо потрібно знати людську анатомію. Але чому це не дозволить вам поставити собі діагноз? В руках Каті набір макетів основних органів. Завдання учасників експерименту – розмістити їх правильно на тілі Валерія. Як виглядить серце? Как выглядит сердце? Вот оно, сердце! Как вы думаете, где оно должно находиться, в каком положении? Ну, где-то вот так. Где-то вот так вот. Прекрасно. Здесь. Молодец! Найпоширеніший міф – розташування серця зліва. Насправді воно розташоване у центрі грудної клітини. Ви можете відчувати біль, наприклад, у ліву руку, а при інфаркті міокарда – навіть у підборіддя. А список хвороб, які можуть давати біль в області серця, налічує більше двох десятків. Де знаходяться у нас легкі? Легкі ззаді. Клеїмо ззаді. Отлично. Все правильно. Отлично. Типа того. Какой орган доставляет воздух в легкие? Горло, наверное. А он здесь есть? Нет, это называется? Лепить. Нет. Как вы думаете, что это? Мне даже страшно подумать. Это рога. Дышим через трахею. Через трахею. Давайте. Вот так. Отлично. Трахея розташована в області шиї і в грудній порожнині. Її продовженням є два головних бронхи, а легені займають майже весь об'єм грудної порожнини. В легенях немає нервових закінчень, тому вони боліти не можуть. Болить плевра, бронхи або трахея. І причини болю іноді специфічні, наприклад, тиск товстого кишечника через скупчення газів у ньому. Як ви думаєте, як виглядить печень? Отлично. Где она должна располагаться? Где нужно... Вы потеряли желчный. Вы потеряли мой желчный. Возможно, вот эта печень. Возможно, это печень? Не знаю. О, это больше похоже на легкое. Отлично, отлично. Желчный. Это желчный. Обратно. Положите на место. Все правильно. Так, так может, мы найдем все-таки печень? Возможно, печень – это эта штука. Так, давайте, это... давайте. Это печень? Пускай будет второе легкое. Прекрасно. Печінка. Найбільша залоза людини розташована в правому підреберті. Жовчний міхур теж розташований справа і прилягає до печінки. Саме він зазвичай і болить у цій області, адже сама печінка не має нервових закінчень. Також це може бути апендикс, права нирка, міжреберна невралгія. Найважливіший мужський орган. Мозг. Класс. В брюшной полости самый важный мужской орган. Я про желудок сейчас говорил, только что. Куда у тебя еда попадает, когда ты ешь? Сюда. Сюда. Вот. Железо? Это желудок. Нет. Ну, это больше похоже. Это желудок? Не знаю. Ну... Хорошо. Вот такой маленький у меня желудок. Меня прокормить очень легко. Прекрасно. Ну, куда? Куда, куда? Где-то типа. Где-то давайте. Под печенью, да? Отлично. Ще одна популярна помилка – місце знаходження шлунку у центрі черевної порожнини. Насправді, більша частина шлунка розташована в лівому підреберті. Тому сюди може віддавати серце підшлункова кишечник. Ну, поки знання не впечатляє. Упаси Господь, щоб у мене були такі знання. Що ви знаєте о внутрішніх органах? Я абдомінальний онкохірург, прекрасно. Я знаю все. Достаем, називаємо, як називається, і крепим, де воно має бути. Толстая кишка. Абсолютно верно. Вот так. Это печень с желчным пузырем. Это почка, она крепится вот так. Это у нас желудок. Вот трахея с бронхами, да. Это легкие, да. Это щитовидная железа. Да. И это... Это селезенка вот тут она крепится. Коллега, блестяще. Просто блестяще. Огромное спасибо. Я вот, если можно, сердце вернул там, где он должен быть. Статистика нашого експерименту шокуюча. Точне розташування нирок та легенів вказали 8 з 10. Печінки і шлунку – 6 з 10. Жовчного, щитоподібної залози серця, трахеї і кишечника – 5 з 10. Кріпіть.
Знаючи правильне розташування органів, ви зможете чітко і зрозуміло описати характер болю лікарю. Це допоможе йому поставити діагноз і прийняти правильне рішення. Валера, де у вас печень? Помогайте мені. Там у мене печень. І навряд чи принесете собі користь, якщо будете вважати, що серце знаходиться справа, а печінка зліва. Хоча і таке буває. Дзеркальні люди – це люди, в яких органи розташовані не як у всіх, а в дзеркальному відображенні. Таке явище рідкість. Всього один випадок на 20 тисяч осіб. Отже, ви ще бажаєте ставити собі діагноз, тому що нібито болить якийсь орган? Ми не рекомендуємо. Але далі ви дізнаєтеся прості методи, завдяки яким можна запідозрити проблему у трьох важливих органах – жовчний, апендикс, нирки. Так, где у вас правое подреберье? Вот здесь находится желчный, как раз на границе. Право подреберье. Выдохните, господи. Да выдохните вы. Вот здесь, где у вас заканчивается. Вот, вот здесь вы можете себе прощупать желчный. Вам больно? Нет. Если чувствуется хоть какая-то минимальная боль при пальпации, значит, надо обратиться к гастроэнтерологу. Возможно, есть проблемы с желчным. У вас есть аппендикс? Я не знаю. Как вы не знаете? Скрытие не делай. Подождите, вам его не удаляли? Можем. Не удаляли. Прекрасно, да? Прошу прекрасно. Вас. Идите ко мне. Состояние аппендикса лучше проверять лежа, на твердой поверхности. Давайте на лавочку. Ложимся ровно. Итак, первый тест. Поднимайте, пожалуйста, ноги вверх, ровно, не сгибая в коленях. Сильнее, сильнее. Что, вы выше не можете? О, отлично. Что чувствуете? Опускайте. Но пока при первичном осмотре с аппендиксом все в порядке. Если человек поднимает ноги вертикально и чувствует боль резкую в правом нижнем углу брюшной полости, значит, есть подозрение на аппендицит. Вот в этой области пальпируется, исследуется аппендикс. Вот здесь. Мы нажимаем резко и резко отпускаем. Если при резком опускании чувствуется боль, значит, есть подозрение на аппендицит. Спасибо. Ставится рука. И вот так вот по ней стучится. То же самое здесь. Если у человека больны почки, то он будет чувствовать боль при этом ударе, которая может даже иррадиировать в другие участки тела. Очень простой и действенный способ. Попробуйте наклониться. Сильно-сильно. Еще сильней. Больно? Нет. Поздравляю вас, здоровые почки. И хотя вы уже профи в том, где что болит, помните, вы не доктор, и диагноз может поставить только специалист. Не занимайтесь самолечением, но изучайте и любите свое тело.